Таблетки калію-йодиду віддають сімейні лікарі на Хмельниччині. Про це у Суспільному розповіла начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької області Аліна Костенко. За її словами, це йодна профілактика населення в разі радіаційної аварії. 4 таблетки для кожного члена сім'ї від 0 до 40 років. Ну, в вашому випадку це ваші всі брати і сестри для захисту щитоподібної залози після отримання сповіщення про радіаційну випадок радіаційного забруднення. Тобто ви випиваєте одноразово одну таблетку, і це ваш захист щитоподібної залози. Тільки після сигналу тривоги про забруднення радіаційним полем. Так, про таблетки калію-йодиду на прийомі розповідає пацієнтці сімейна лікарка Аліна Костенко. Сама жителька Хмельницького каже, отримала пігулки на всю родину. У моїй родині 8 членів, і мені видали 4 таблетки для того, щоб прийняти їх у випадку радіаційної тривоги. Сімейна лікарка Аліна Костенко каже, усім пацієнтам дають роз'яснення щодо прийому таблеток. Дозування цього лікарського засобу 125 мг – це якби ударна доза, яка захищає щитоподібну, лише щитоподібну залозу від радіаційного забруднення. Ми пояснюємо пацієнтам, що у разі тривоги про радіаційну небезпеку вони мають одноразово прийняти дорослі по одній таблетці, тобто доза 125 мг, діти від 3 до 12 років по пів таблеточки. Маленькі діти, 1/4 таблетки. Це одноразова доза прийому цього лікарського засобу. За словами Аліни Костенко, Хмельниччина отримала 17 тисяч таблеток калію-йодиду. Забезпечення саме цим лікарським засобом – це функція органів місцевої влади. Зокрема, це завжди проводилось через систему цивільного захисту. Департамент охорони здоров'я ще в травні місяці отримали цей лікарський засіб як гуманітарну допомогу. В нас є електронна система, відповідно якої департамент бачить потребу і наявність лікарських засобів в закладах. І відповідно до цієї потреби йшов розподіл. Тобто в нашому випадку йшов розподіл на всі центри первинної медико-санітарної допомоги. Ендокринологиня Галина Буздиган каже, населенню не варто панікувати. Цю таблетку випивають одноразово. Діти старше 12 років, дорослі люди, вагітні жінки і годуючі мами. Діти від народження до місяця випивають лише 1/8 цієї таблеточки. Діти від місяця до 3 років – 1/4 таблеточки. І від 3 років до 12 років – половина таблеточки одноразово. Коли буде офіційна інформація, лише тоді у потрібних дозуваннях потрібно випити. Але є й та категорія людей, котрим приймати калій-йодид немає потреби. Після 40 років цієї таблеточки пити не потрібно. Пацієнти, у яких видалена щитоподібна залоза, які мали тиреотектомію в анамнезі, пити ці таблеточки не потрібно. Пацієнти, які хворіють на таке захворювання, як тиреотоксикоз або токсичний зоб, приймати ці таблеточки не потрібно. Начальник управління з питань цивільного захисту області Володимир Панасюк каже, ситуація радіаційного фонду в області наразі під контролем. Про 30-кілометрову зону спостереження Хмельницької атомної електростанції для всього населення, яке проживає в зоні спостереження, препарат калію-йодид. Це близько 31 тисячі упаковки. Щоденно, декілька разів на день, проводяться заміри радіаційного фонду. І радіаційний фонд у нас в межах норми. Ми слідкуємо, у разі якихось змін інформація буде негайно доводитися до населення області. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.